Лідерство або дисидентство – це ток-шоу «Ініціатива», ток-шоу про кримських татар в цих умовах повномасштабної війни, яка триває вже рік, а для Криму це вже 9-й рік окупації. І наші сьогоднішні гості Валерій Пекар, викладач Києво-Могилянської бізнес-школи, і Лінора Дюльбер, політолог. Доброго дня, колеги. Салям алейкум, доброго вечора. Алейкум салям, доброго дня, доброго вечора. Я трошки екскурс. Пане Валерію, не так складно, як може здаватися, тому що і для кримських татар є речі, які для вас будуть зрозуміли, тотожні з поясненням першого сторіччя після анексії 1783 року, коли не було ніякого лідерства, і це називається, якщо в Україні є часи руїни, то у кримських татар чорне століття, Кара-Асир, коли нічого не було. Потім встановлення напередодні вже наприкінці 19 сторіччя Ісмаїла Гаспринського, філософа, з шинелі якої вийшли вже політичні лідери часів лютневої революції Росії або Центральної Ради в Україні. Дуже є багато схожих речей, тому багато речей і ви зможете пояснити для кримськотатарського глядача, але у нас таке протиставлення лідери або дисиденти. Пані Ліноро, чи можете ви пояснити, як це було в минулому? Чому лідер обов'язково мав бути дисидентом? Ну, на жаль, так сложилась история. Почему? Потому что, крымский татар был, скажем так, делегитимизирован, если можно таким образом выразиться, да. То есть крымские татары на протяжении всей советской истории практически не существовали ни политически, ни этнически, ни культурно. То есть наш контекст крымско-татарский не был ни в какой-либо даже формальной номенклатуре, да. Мы знаем прекрасно, что крымские татары как этнос не фиксировался ни в одном из реестров достаточно долгое время. Поэтому, собственно говоря, борьба за права народа и все национальное движение, оно было направлено на то, чтобы зафиксировать или напомнить, что мы есть. Это борьба, в общем-то, за существование этносов практически. Ну и если мы уж затронули национальное движение, то мне кажется, что оно стало тем фактором, который, собственно говоря, и помог сохранить крымских татар как этнос, как некую политическую единицу. Почему? Потому что в рамках национального движения были восстановлены те этнические, культурные связи, и политические в том числе, которые позволили крымским татарам быть и во времени, и исторически, и культурно. Є речі, які відрізняються ж таки українське суспільство і кримськотатарське. А кінець кримськотатарської історії, суб'єктної, скажімо, якщо так можемо назвати, в 1783 році, це коли лідер і монарх – це було одне і те ж. Пані Ліноро, чи можете пояснити далі, з якого часу ми можемо починати відлік нових лідерів? Не монаршого, не ханського періоду. Ну, я думаю, что это как раз тот самый период Исмаила Гаспринского, да, когда после достаточно продолжительного времени и маргинализации вообще крымских татар у себя на родине и после аннексии 1783 года произошел такой апгрейд всего национального, да, когда благодаря мыслям, благодаря, скажем так, переосмыслению и духовному, и интеллектуальному мы получили в конечном итоге целую плеяду интеллектуалов и, собственно говоря, и политической, и духовной элиты. Поэтому я полагаю, что старт был, и какие-то основы были заложены еще при Исмаиле Гаспринском. Но и в последующем периоде, безусловно, это период Номана Челебиджихана, Джафера Сейдамета, Баданинский, многие-многие все те фамилии, которые сегодня считаются той плеядой интеллигенции, просветителей, да и, собственно говоря, политических лидеров, знаковых для крымских татар. Поэтому очевидно, что основания, очевидно, что корни были заложены тогда, и в конечном итоге это все состоялось уже в начале 20 века, 17-20-е года, и, к сожалению, эта плеяда интеллигенции была полностью уничтожена в 30-е годы советской репрессивной машиной. Пане Валерію, питання до вас, і може ви поясните, як це вплинуло на українців. Останнє, що я стикався з цього приводу, тільки зараз під час війни починає зростати довіра українців до власної влади, і протягом 30 років спостерігалося, що і це багато філософів і політологів відмічало, що українці будь-яку владу не сприймали як свою, і
завжди, якщо що опозиціонер міг мати підтримку, то людина, яка приходила до влади, її швидко втрачала. І пояснення трошки от початку 90-х років, коли всі колишні радянські республіки отримали незалежність, от Балтійські країни, вони обрали собі лідерів навіть з-поміж діаспорних представників Валдіса Дамкуса або Віка Вайра Фрайберга. В Латвії, в Україні дисиденти не стали лідерами країни впродовж цих років. Чому так відбувалося в Україні? Це, можливо, буде пояснення і припущення того, що відбуватиметься далі з кримськими татарами під час деколонізації. Я почну з кінця. Я думаю, що з кримськими татарами все буде гаразд. І протягом своєї короткої розповіді спробую пояснити, чому. Я би тут провів паралель, якщо ми говоримо про 18 сторіччя, 19 сторіччя, не лише між кримсько-татарським і українським народом, а в принципі між всіма народами Європи, які так чи інакше входили до складу великих імперій. Можете сюди зарахувати і угорців, і словаків, і поляків, тому що Польща на той момент була зруйнована. Всі ці народи, по суті, залишалися немодерними. Немодерними, тобто такими, які живуть у старій феодальній парадигмі, де лідер є, по суті, чи лідери є, по суті, формальними. Немодерна нація, вона виглядає таким чином. Величезна селянська маса. Ці люди не письменні, не освічені, достатньо замкнені, живуть дуже традиційним побутом і дуже мало знають про світ, про себе, і часто асоціюють себе навіть не зі своїм народом, а з якоюсь місцевістю. Ми місцеві, ми тутешні. Або, наприклад, із ширшою спільнотою. Ми члени всієї православної величезної громади, ми члени всієї мусульманської величезної громади, що, по суті, руйнує національну ідентичність, тому що означає, що всі межі національні всередині цього поля стираються. І дуже невеличка кількість освічених людей, аристократів, священиків, якихось людей, яких ще не можна назвати навіть інтелігенцією, а, скажімо так, письменних людей, навчених, освічених, які складають буквально кілька відсотків населення і з яких приходять лідери. Побудувати сучасну націю, сучасну країну в таких умовах, очевидно, неможливо, тому що навіть неможливо пояснити людям, що вони всі належать до якоїсь однієї спільноти. От, власне, з таким багажем наші народи входять в 20-те сторіччя. Величезна неосвічена селянська маса, яка не дуже розуміє своєї ідентичності, і невеличка група інтелектуалів, які намагаються її пояснити. І тільки в 20-му сторіччі починається, власне, модернізація народів. Модернізація, так чи інакше, хоча цей процес відбувався в радянські часи, але він зачепив величезні маси селянства. І це сталося і з українським народом, і з кримсько-татарським, і з башкірським, і з іншими різними народами. Цей процес, по суті, тривався 20-те сторіччя і врешті дав ту велику когорту нових лідерів і, що дуже важливо, нових послідовників, людей, які здатні йти за цими лідерами. Бо лідер, насправді, нічого не вартий, якщо у нього немає мільйонів послідовників. А звідки вони візьмуться? Це мусять бути люди, які читають, розуміють, слухають, вже продукт модернізації. Трошечки інакше було у балтійських народів. Ну, от, власне, з цим ми підходимо до періоду дисидентства. В такій ситуації, по суті, лідером може бути лише романтик, який показує своєму народові картинку майбутнього своїм власним життям, яким своїм життям уособлює ту мрію, з якою живе. От, власне, ця мрія і створює в результаті народ. Очевидно, що кримсько-татарський народ зберігся завдяки своїй невимовній стійкості, завдяки релігії, завдяки мові. Але дуже важливо, що кримсько-татарський народ завжди пам'ятав, звідки походить, і мріяв повернутися туди. Це є дуже важливий момент, бо немає Криму, немає Кремли. Тобто це єдина батьківщина вашого народу, і саме тому вона мусить бути кримсько-татарською. А що стосується лідерів, очевидно, нові лідери з'являться зараз. Очевидно, що нова епоха приносить абсолютно нових лідерів, які змогли скористатися тими соціальними ліфтами, які створює незалежна демократична українська держава,
І навіть не називаючи прізвищ, ми бачимо багато представників кримсько-татарського народу, які посідають значні посади в українській державі, які вносять значний внесок в нову культуру, які є відомими публічними людьми, до чиєї думки прислухаються. І врешті ознака формування політичної нації – це внесок таких людей у велику культуру української розмаїтої політичної нації. Тобто мені здається, що час дисидентів минув, і зараз час лідерів нових із нового покоління, тим більше, що вони вже є, вони вже прийшли. Пані Леоноро, от Валерій Пекарєв наприкінці сказав, час дисидентів минув. Лідер кримських татар 20-го і фактично перших років 21-го століття Мустафа Джемілєв якраз вийшов з цієї дисидентського руху. І хоча кримськотатарський національний рух 60-х років він не був лідерським, от на кінець 80-х організація кримськотатарського національного руху КНД, а далі формування 91-го року Курултаю Меджлісу зробила Мустафу Джемілєва лідером. Я хочу нагадати і піти зараз в недалеке минуле, 14-й рік. І тоді на Курултаї, єдиному Курултаї, який за часів окупації відбувся в Бахчисараї, пролунала така фраза «Весь народ не може бути дисидентом». Ця фраза мала виправдовувати деяку співпрацю з новим окупаційним режимом, проти чого був Мустафа Джемілєв, який пропонував всьому народу стати дисидентом на той час. Наскільки була виправдана ця тактика в той час, на ваш погляд, хоча відповіді всі вже є протягом 9 років? Время показало состоятельность, точнее несостоятельность данного тезиса. Эта позиция народа могла быть, может быть, более субъектной, может быть, более активной, но она была такой, какой она есть. И, собственно говоря, попытка навязать то большое количество лидеров, так называемых, которые мы видели и наблюдали в течение 9 лет, ни одна из этих попыток не увенчалась успехом. То есть мы видели разные вариации, мы видели разные конфигурации и политических платформ, и организаций с намеком на представительство крымско-татарских интересов, и персональный состав менялся, и союзы временные менялись. В общем, мы видели разные формы и форматы, но очевидно, что ни один из этих вариантов, ни лидерства, ни политической какой-то силы не был легитимен для крымских татар, в среде крымских татар. Поэтому, говоря вообще о лидерстве в плане диссидентства, да, такого диссидентского толка, я хочу сказать, что вот за эти последние 9 лет фактического такого измененной реальности в Крыму произошли своеобразные изменения. Да? Ну, во-первых, мы продолжаем даже в этих новых условиях, когда поменялся фактически такой возрастной состав людей, которых сегодня можно назвать активистами, мы все равно видим, что их легитимизация происходит через некую жертвенность. Да? То есть лидерство приобретается, условно говоря, приобретается через некие жертвы, свои политические, свои физические жертвы. Да? Я сейчас говорю в том числе и о наших политических узниках, которые сегодня находятся в тюрьмах. Безусловно, что вот эта вот традиция не самая лучшая, скажем так, она, к сожалению, сохранилась. Да? Чем больше жертв ты отдал в своей жизни, тем, скажем так, прочнее твой статус на этой, скажем так, политической, на крымско-татарской политической карте. Говоря о том, нормальное ли это явление или нет, я считаю, что это ненормально. Почему? Потому что мы вновь остаемся на таком вот субъективном восприятии и субъективном отношении ко всему политическому, которое у нас остается. Да, мы воспринимаем через личность, а не через институции все те процессы, которые будут происходить. Говоря вообще о лидерстве, я вспоминаю один фрагмент из интервью Мустафа Ага. Это, по-моему, была передача «Рандеву» с пани Яниною, и он там... Пани Янина задала ему вопрос по поводу, кто же будет следующим лидером крымско-татарского народа, и Мустафа выразил надежду, что это будет Рустем Умеров.
Да, и мне кажется, вот этот сюжет, он весьма-весьма симптоматичен, да, как у нас, что происходило в этом плане у крымских татар с такой легитимизацией лидерства вообще. Будет ли такой механизм работать дальше, мне кажется, нет, и признаки этому были уже в 2013 году. Я так думаю, что Осман Бей помнит о том, какая дискуссия возникла по поводу узнаваемости и публичности братьев Умеровых. Ну и в эту череду также нужно в этой череде также нужно сказать о том, что за 9 лет ситуация изменилась, и крымско-татарское общество, оно такое демонополизированное стало. Почему? Потому что 9 лет все политическое лидерство, ну и, собственно, элита, она не присутствовала, формально не присутствовала, физически не присутствовала в Крыму. То есть политической власти в лице представительных органов фактически не существовало. И это и географическая, и смысловая дистанция, и физическая дистанция, да, она, в общем-то, повлияла. Да. За это время начались процессы смены поколений, и фактически мы столкнулись с ситуацией, когда люди научились брать ответственность за те или иные процессы, за то или иное участие, вне зависимости от присутствия либо неприсутствия неких политических лидеров. То есть люди брали ту ответственность, которую они могли брати. К сожалению, пока это только в формі активізму, на мой взгляд, Пані Людмила, ви трошки забігли наперед на тему, яку я хотів порушити, про становлення лідерів, нових лідерів, і це буде питання до обох. Але давайте, от знову аналогія з Україною. Здається, це фраза протистояння 2004 року Ющенка-Янукович, коли, скажімо так, спостерігачі ззовні, які намагалися наставати на жодний бік, казали, що вся політична система вийшла з гнізда Кучми 90-х років, і опозиція, чи то влада. Якщо подивитися на кримськотатарське середовище, і лідер, фактично, який зараз сидить у в'язниці, і ув'язнений на 17 років, Наріман Джелял, перший заступник голови Меджлісу, і лідер Меджлісу, який на материку, Ріфат Чубаров, і той, якого намагалися нав'язати колаборант Ремзі Ільясов, і той, який пролунав в ефірі Ніни Соколової і вписаний зараз до влади Зеленського Рустем Умєров, всі вони з гнізда Мустафи Джемілєва. Тоді хто ж зараз лідер кримських татар? Хто політичний лідер і хто лідер? Кого можна назвати лідером кримських татар сьогодні? Хто сприймається в Криму лідером? Ну, очевидно, что я не могу, у меня есть какое-то свое собственное мнение по этому поводу, но я не могу говорить за всех крымских татар. Да? Исходя из того, что я ощущаю и, так скажем, включена в те процессы, которые я наблюдаю, я могу сказать, что здесь пока нет однозначного ответа. Никто из крымских татар не скажет однозначно, что вот какая-либо персона является лидером. Для того, чтобы стать, ну, скажем так, легитимным для крымских татар, нужно быть в повестке крымских татар. Мы сегодня уже наблюдаем, ну, скажем так, разницу в ощущениях. Да? То есть можно обладать полной информацией о происходящем в Крыму, но не рефлексировать вот в той мере, в которой бы хотелось тем крымским татарам, которые находятся здесь, вот, понимать эту ситуацию. Да? Я не могу сказать еще и потому, что, ну, сегодня крымские татары достаточно замкнуты и закрыты, да, и вот какого-то откровенного и объективного, скажем так, вот, ну, анализа, кому могли бы доверять и кому бы делегировали эти функции, я полагаю, что, вероятно, не будет. Есть очевидные симпатии, есть очевидные какие-то, ну, приоритеты, да, исходя из того, что происходит. Ну, сейчас практически вся жизнь крымских татар помещена в какие-то социальные сети, каналы, телеграм-каналы и прочие вещи, и там наблюдается определенная тенденция. И очевидно, что эта тенденция, она вот связана с тем, о чем я говорила, со сменой поколений. Сегодня в фаворе, так сказать, в числе тех, кто интересен, это вот новая плеяда молодых крымских татар, и тех, кто здесь, в Крыму, и те, кто за пределами Крыма. Пане Валерію, тут ви краще поясните, у пана Валерія є і курс соціальної динаміки, де багато речей пояснюються, і інституціональних, і лідерських, і якраз, можливо, якщо я не помиляюся, якщо правильно розумію, війна – той час, коли все ж таки інституції більше руйнуються і відповідальність лідерів підвищується. Але ви самі сказали, що час дисидентських лідерів минув. Хто в українському середовищі, на ваш погляд,
фахівців саме сприймається в кримсько-татарському лідером, і чи можуть бути лідери поза Кримом? Я хотів би по-перше перекинути місточок до попередньої розмови і сказати, що Мустафа Ага, безусловно, є безумовно абсолютним духовним лідером народу, але та висока планка, яку він задав, здається, не для 100% людей. Така висока дисидентська планка, вона не може підходити абсолютно всім. І дуже важко судити людей, не побувавши в їхній шкірі. Я розумію людей, які взяли свої сім'ї, виїхали на материк. Мені важко їх судити. Мені важко судити тих людей, які залишилися на рідній землі, тому що прекрасно розумію, що коли всі поїдуть з рідної землі, то що кримсько-татарського тоді залишиться в Криму? Старі могили. Я розумію людей, які тримають свої ноги на рідній землі для того, щоб інші люди могли туди повернутися. Тобто давайте дивитися в майбутнє і дивитися в майбутнє з тієї точки зору, що буде далі з кримсько-татарським лідерством. Очевидно, що в цій ситуації лідери прийдуть як з материка, як ті, хто тут набув ваги. Таких людей сьогодні чимало, і вони, очевидно, претендуватимуть на лідерство просто в силу свого досвіду, розуміння процесів, в силу того, що вони витратили ці роки на розвиток, а не на виживання. Водночас лідери прийдуть і з дисидентського середовища з Криму, люди, які сьогодні є політичними в'язнями. Ми, очевидно, будемо боротися постійно за те, щоб вони були звільнені. І якщо говорити сьогодні не є нормальний стан. Говорити про лідерство в такому ненормальному стані передчасно. Чи повернуться на рідну землю люди, які виїхали на материк і зробили тут, в принципі, непогану кар'єру, піднялися соціальними ліфтами. Якщо вони повернуться, то, очевидно, саме з них, передусім, будуть виростати нові кримсько-татарські лідери, так само, як і з тих людей, які проявили жертовність і показали дуже високу планку цінностей, пішовши у в'язницю фактично для того, щоб показати приклад всьому народу. Тобто лідери будуть і звідти, і звідти. Очевидно, їм буде трошки важко порозумітися, бо ніхто з них не був у взутті інших, як то кажуть, в шкірі інших. Але мені здається, що любов до землі і до свого народу, вона якось дозволить їм порозумітися. І от тут дуже важливо, що сучасний стрімкий розвиток української держави і політичної нації створює якраз цих багато соціальних ліфтів, які дозволяють кримським татарам здобути власний розвиток такий. І в бізнесі, і на державній службі, і у Збройних силах, і в культурі ми бачимо багато блискучих імен, які так чи інакше, навіть якщо не будуть формальними лідерами, навіть якщо їх не оберуть в членами Меджлісу чи навіть керівниками Меджлісу, вони все одно залишаться лідерами культурними, духовними, тому що їхнє слово буде важити. От мені здається, що головне зараз думати не про те, а хто буде наступний керівник Меджлісу. Головне зараз думати про те, що ми будемо робити. Тут мені хочеться згадати бравого солдата Швейка, Ярослава Гашика. Вони там збиралися з друзями зустрітися, пам'ятаєте, пане Османе, о 6 годині вечора після війни. Десь вони там збиралися зустрітися. От дуже важливо, щоб кримські татари домовилися між собою, що ми робимо о 6 годині вечора після війни. Пан Валерій каже про досвід державотворення. Для кримських татар це вважається система регіональних меджлісів і самоуправління, яке, хоча й не було б пов'язано з державою, але було організовано з 91-го року. Це такий великий досвід державотворення з легітимними виборами всередині, але до нинішнього меджлісу є два таких іноді протилежні претензії. З одного боку, про закритість меджлісу, який меджліс сам пояснює неможливістю проведення виборів в умовах окупації впродовж 9 років. З іншого боку, чи має меджліс, якщо можна таке питання поставити, виховувати лідерів, чи все ж таки лідери не виховуються, лідери з'являються? І ви, одна з авторок дослідження кримських татар вже в умовах окупації, ви можете розуміти, чого очікують кримські татари, який, можливо, і тип лідерства, чи може він бути жіночим, чи буде він релігійним, тому що треба розуміти, ти пояснювати достатню консервативність
кримсько-татарського середовища протягом 9 років повернення до таких релігійних моментів. І дуже багато релігійної риторики навіть серед світських людей можна почути. І тому який тип лідерства очікує кримських татар, на ваш погляд? Вы абсолютно правы, говоря о том разнообразии смысловом и политическом, которое сегодня есть в Крыму. Да? За эти 9 лет политический или такой рельеф активизма, да, и такого, он очень сильно изменился. На сцену вышли те силы, которые сегодня сумели мимикрировать и интегрировать в свою повестку политическую, этническую, такие нарративы. Да? Я сейчас говорю о той же самой крымской солидарности, которая сегодня монополизировала крымско-татарский протест и, по сути, ну, скажем так, смогла сохранить свою структуру в отличие от представительного органа крымских татар. Да? Она более эффективна, нежели то, что мы имели на протяжении 20-летней истории. Поэтому здесь очень сложно говорить о типе лидерства и конкретном, скажем так, запросе. Скорее сейчас обсуждаются экзистенциальные вопросы, да, и вопросы, кто мы есть и что мы есть. Сегодняшние последние дискуссии, которые разгораются в крымско-татарской среде, это больше вопросы такого мировоззренческого характера. Да? То есть крымские татары за эти 9 лет, ну, если отнять первые годы этой ситуации, пытались как-то выполнять какое-то свое домашнее задание, да? То есть не просто выживать, но и формулировать какие-то ответы на давно стоявшие вопросы. Поэтому я бы не говорила сейчас о том, что какой-то особый вид политического лидерства будет предпочтителен для крымских татар. Я думаю, это будет какая-то дискуссия. Но очевидные вещи, я о них уже говорила, да, что это будет запрос на изменения однозначно. Почему? Потому что и в силу той самой смены поколений, и в силу того, что крымские татары, которые рано или поздно всегда возвращаются домой, вернутся с неким опытом. Да. Пане Валерію, коли пані Людмила каже, що зараз екзистенційні питання постоять перед кримськими татарами, я розумію, про що кажуть. Простими словами, коли за 2 місяці Крим покидають близько 20 тисяч, а це майже 10% для народу в цю російську мобілізацію воєнну, це ще не катастрофа, але дуже до неї схоже. Покидає молоде, активне, зазвичай освічена частина населення, з яким майбутнє Криму, можливо, пов'язувало би самі кримські татари. І от ви кажете про домовлятися в 6 вечора. Нема зараз кому домовлятися, або запитання буде таке, наскільки має бути широким коло тих, хто має домовлятися, коли здається, що зараз не час домовлятися? Ну, по-перше, я би сказав, що безумовною передумовою розвитку є безпека. Поки немає безпеки, поки кримські татари не відчувають себе в безпеці, говорити про набуття якогось нового політичного досвіду лідерства, нового досвіду громадянської активності абсолютно передчасно. Водночас, чим точно можна займатися, це тим, про що ми з вами говоримо. О 6 годині вечора після війни. Коло тих, хто про це говорить, має бути максимально широким. Тому що це буде майбутнє кожного представника, кожного Кремли, кожного представника народу. І тут дуже важливо показати цю картинку всім. І всім, дивіться, картинка майбутнього Криму, картинка майбутнього кримсько-татарського народу, вона важлива не тільки тим, хто зараз в Криму, не тільки тим, хто виїхав на материк, а і тим, хто виїхав в інші країни, чи вони повернуться, чи ні. Це дуже цінний людський капітал, як ви сказали. Це люди повернуться тільки тоді, коли вони будуть розуміти, куди і навіщо вони повертаються. І дуже важливо якраз мати цю картинку для молоді. Молодь, очевидно, хоче розуміти, якою буде її майбутнє на батьківщині. Якщо майбутнього нема, або якщо воно якесь невідповідне, якщо воно якесь обмежуюче, архаїчне, не дає можливості розвитку, якщо обмежується ідентичність або якісь соціальні ліфти не працюють, то, очевидно, люди просто скористаються соціальними ліфтами десь в іншому місці, там, де вони відкриті. Тобто, очевидно, що треба зробити Крим кримсько-татарським, але треба зробити не просто це так. Треба зробити так, щоб
кожен представник народу, щоб кожен Керемли в Криму мав кращі можливості для самореалізації, ніж якщо він поїхав до Києва або якщо він поїхав десь в Європу. Оце є та сама картинка майбутнього, про яку я говорю. Це можна зробити тільки разом. Жоден одноосібний лідер зараз у 21 сторіччі, хто б він не був, не зможе це зробити. Бо це є домовленість людей. Це є домовленість десятків тисяч людей. На щастя, нам дає сьогодні можливість, новітні технології дають нам можливість обговорювати такі речі. Де нам взяти сили думати про майбутнє? А от для того потрібне минуле. Славне минуле, яке є, пам'ять про свою давню державність, пам'ять про лідерів минулих поколінь, розуміння древності і краси своєї мови, розуміння древності і краси своєї релігії. Вони дають сили для того, щоб думати про майбутнє, проєктувати це все в майбутнє, розуміти, як це все перекладається тепер мовою 21-го сторіччя. Я згадаю свою зустріч з Лешиком Бальцеровичем, батьком польського економічного дива, коли я поставив йому запитання, яке, я думаю, до мене ставили десятки тисяч разів. Я його спитав, чому у вас вийшло, в нас не вийшло. І я думаю, що він відповів мені те, що відповідав багато так само разів. Тому що ми почали вчасно готуватися. Тому що в 78-му році найкращі сини і дочки польського народу почали готуватися до падіння комунізму. Вони не вірили, що це станеться в найближчі 50 років. Але це сталося через 11 років, і вони були готові. Це час, по суті, подарований Всевишнім на ті процеси, про які Ленора Ханум казала. На екзистенційні питання, на розуміння своєї ідентичності, але це не означає лише тільки заглиблення в себе і лише тільки заглиблення в минуле. Це означає передусім заглиблення в майбутнє, бо ми живемо заради майбутнього, а не заради минулого. Це означає передусім відповісти собі на запитання. В ідеальних ситуаціях Крим, який він є, кримсько-татарський народ, який він є, що відбувається, яка мова, яка культура, який спосіб життя, яке місцеве самоврядування, яка взаємодія з іншими людьми, що живуть на півострові. От ця розмова про майбутнє, вона якраз і потрібна зараз, і той час, який зараз є, час страждань, час, коли можна думати тільки про виживання, він насправді, можливо, якраз і подарований Всевишнім для того, щоб це домашнє завдання, як Ленора Ханум сказала, зробити. Говоря о будущем, ну давайте честно признаемся, последний документ, в котором, ну если я не ошибаюсь, в котором хоть как-то вырисовывалось крымско-татарское будущее, датирован 91 годом, называется «Декларация о национальном суверенитете крымских татар». Да, и с тех пор, дай бог, чтобы я ошиблась, но я еще не знаю другого документа, в котором как бы так или иначе обрисовывались какие-то представления о будущем. Да, были какие-то там визии, но они не выливались в какой-то целостный документ, в какое-то целостное представление о том, как мы себя видим. Я здесь абсолютно согласна с паном Валерием по поводу видения будущего. Да, это вот тот единственный возможный, скажем так, единственная возможность для того, чтобы выжить. То есть выжить не только там физически, но и прежде всего вот экзистенциально, да, то есть интеллектуально в том числе. Насколько крымские татары готовы рисовать это свое будущее, сложно говорить, но те или иные попытки и проявления, по крайней мере, задаются вопросы. Да, находясь вот сегодня вот в каком-то крымско-татарском пространстве, смысловом, идейном, я вижу, что стали задаваться. Последние события, они стали катализатором для того, чтобы задавать, по крайней мере, друг другу эти вопросы. Очевидно, что не будет какого-то единого представления, и нас ждут очень сложные дискуссии друг с другом, но я думаю, что вот включится та самая история про, когда у крымских татар когда крымские татары получают некую возможность, они очень быстро и успешно начинают развиваться. Да, мы говорим про 91-е годы, когда мы совмещали и способность выжить и адаптироваться к новым условиям, и в то же время были успешны в развитии, да, восстанавливая все то прошлое, которое у нас было утеряно. Пане Валерію, як Ленора Ханум сказала, інших малюнків у нас поки нема. 91-го року малюнок – це останній візійний такий, який був. Я думаю, що йдеться не про формальні документи, ухвалені десь на рівні
ну, скажімо, там, на рівні меджлісу, йдеться передусім про розмови. Йдеться передусім про інтелектуальну картинку, яку можуть запропонувати десятки представників народу сьогодні, ті, що позбавлені необхідності щодня виживати, або навіть і ті, що виживають щодня. А це передусім внутрішній діалог. Внутрішній діалог всередині народу. А потім ця картинка, коли більш-менш викристалізується, вона мусить бути пояснена іншим. Переважна більшість українців загалом не розуміє, що таке національна автономія, наприклад, в Криму. От як це, що це? Ставлять дуже дивні запитання, які засновані на абсолютному нерозумінні. Це нерозуміння, воно буде потім породжувати якісь неприємні очікування, підозри, страх, конфлікти. Час говорити. Час говорити передусім між собою, а далі час говорити, час показати цю ідею всьому українському народу і тоді отримати підтримку для реалізації. Валерій Пекар, викладач Києво-Могилянської бізнес-школи, і його основна думка, і воно просто викристалізувалося насамперед, має бути внутрішній діалог і розмови про це майбутнє всередині кримськотатарського середовища і пояснення його потім вже українському. Лінора Ханом, яка досить песимістична щодо лідерства зараз, і особливо, я знаю, проблем інституцій, сталих інституцій. Ми будемо і надалі в нашому ток-шоу про це говорити. Це ініціатива, проєкт про долю і ідентифікацію кримських татар в цих умовах великої війни, яка в Україні триває рік, і тої окупації, яка для кримських татар, для Криму, для східних регіонів України триває вже 9 років. Дякую.